Прийшов щепитися від ковід місцевий житель Юрій. У зв'язку із стрімким зростанням захворюваності на коронавірус в області чоловік вирішив зробити третю бустерну дозу. Перша та друга вакцина були зроблені, мабуть, з того приводу, що корона почала свою дію на дуже широкому просторі. От, і це змусило мене замислитись. Треба чи не треба. Прийняли разом з жінкою, прийняли рішення, що треба. А зараз третя бустерна доза. Я вважаю, що це треба зробити, бо якщо перша та друга були досить ефективні, я так вважаю, то третя доза, мабуть, це потрібно. Серед моїх друзів, так що була якась ярка картина, спостерігалась, такого я не бачив. От. Але вони всі були привиті, мабуть, це і зробило такий внесок в те, що вони легко, мабуть, перенесли, мабуть, і зовсім не хворіли. Миколаївці, з якими ми поспілкувалися, вважають, вакцинація від ковід допомагає легше перенести захворювання або ж взагалі не хворіти. Ми вже робили вакцину. Ну, зробили ще для безпечності. Це яка у вас вже? Третя бустер. Для безпечності того, що можна заразитися. Ні, я діяв, це дві вакцини я вже зробив, це було рік назад. Ну, бустерну дозу я теж не діяв. А зараз потрібно зробити, тому що другого виходу немає. Опять коронавірус починає. Во-первых, тому необхідно, я вважаю так. Загалом першою дозою щеплено 47% населення Миколаєва, другою – 45%. Понад 1000 містян, за словами начальниці управління охорони здоров'я Ірини Шамрай, вже отримали третю та четверту, тобто бустерні дози. В центрі первинної медико-санітарної допомоги кожного дня проти ковіду вакцинується близько 50 людей, розповідає сімейна лікарка Леся Мазепа. Щоб сказати, що вона збільшилася, то вона не збільшилася по кількості вакцинованих. Але на той відсоток людей, які залишилися в Миколаєві, ну, люди йдуть, всі, хто на прийомі, і лікарі, як сімейні лікарі, рекомендують їм вакцинуватися, вони спускаються, вакцинуються. Уже ми не читаємо лекції, там їм не розказуємо, що це потрібно. Люди свідомо розуміють, що їм потрібно вакцинуватися. За цей місяць у нас 300 використано тільки Pfizer, 300 вакцин і CoronaVac. 108, ну десь від 80 до 100. Дуже багато людей робить бустерну дозу. Також є випадки там 1-2 в день, які приходять на первинну вакцинацію. Все-таки люди побачили, що вакцина діє і що в легшій формі вони переносять захворювання. Окрім щеплення від ковіду, сімейні лікарі радять вакцинуватися восени від грипу. Необхідний препарат очікують найближчими днями, розповідає лікарка Леся Мазепа. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.